Паюмаю, маю три. Жінці, не вийдіть і свій мій. Нас торік далі, поди по на ті корті зерна торік дали. А року не поки будуть давати. А ви задоволені тим, скільки вам платять за оренду паю, скільки так. вам зерна дають? Ну, маю, маю корову, бакає і троє, і п'ять штук маю і п'ять свиней маю. Пан Михайло живе у селі більше золоте, що на Борщівщині. Про ринок землі дідусь нічого не чув та й не знає, що б робив з усіма своїми гектарами, бо ще має кілька пасовищ та й сам обробляє частину у гідь. Бараболь посаджу по 40 тільки по підсіх сотах, торік накопав два прицепи малих бараболь по три тонні. і прицеп бурака кормового, і прицеп гарбузів день. О, Я то в худобу все. Ярослав Бідулька ветеран фермерського господарства. Йому вже 82 роки. Обробляє земельні угіддя на Борщівщині з 1957-го. Зараз має 800 гектарів орендованої землі, вирощує пшеницю, кукурудзу і гречку. Він належить до дрібних фермерів. Скасування мораторію на продаж землі боїться, бо не зможе викупити й гектара орендованої землі. Я рахую однозначно, що це не можна зараз відкривати, тому що такий фермер, як я, я не зможу собі значить, дозволити купити землю. Ні в якому разі. Ну, а буде викуплений, значить, якимись магнатами, звичайно, ну, що ті села взагалі перестануть існувати. Ну, що Там зовсім не буде значить, робочих місць. Ну а зараз, по крайній мірі, я десь коло 20 чоловік тримаю. Великі аграрії теж вважають, що ринок землі сьогодні не на часі, маючи великі прибутки із 4 тисяч гектарів, пану Володимиру теж не по кишені людські паї, які вже роками обробляє. Каже, що в нинішніх умовах покупців серед українців буде небагато. Тому, перш ніж скасовувати мораторії, держава мала б допомогти місцевим аграріям вистояти на ринку, надавши дешеві кредити. Для того повинні бути кредити, для того повинні бути інші форми, щоб взяти значить, кошти і викупити землю. Я за, але за правильні правила гри. На сьогодні ми не готові. На сьогодні ми не готові. Більшість. Не хоче продавати, але є люди, які хочуть. Чому обмежувати того, хто хоче? Тому треба розробити такі правила гри, щоб людина мала право, якщо вона хоче продати, щоб вона мала право продати цю землю. А інший, будемо казати, наш громадянин мав право це купити. Після зняття мораторію на продаж землі аграрії прогнозують, що її ціна впаде, але згодом знову зросте. За тисячу доларів, а таку середню вартість на сьогодні називають фахівці. Не продав би свій пай господар Руслан із села Констанція. Тисячу доларів. Це що ціна? Доктор землі? Чоловік має два паї по два гектари. Після дозволу на продаж землі переконаний, що сільськогосподарські землі опиняться в руках кількох багатих власників. Ну а хто ж їх скупить? У нас нема кого. Хто де набрали люди гроші? Магнати ті скуплять. Будемо рабами далі. На Тернопільщині звичайні селяни володіють більше 300 тисяч гектарів землі. Офіційно готівкою лише за минулий рік вони отримали 810 мільйонів гривень доходу з оренди своїх угідь. Більшість аграріїв розраховуються з людьми зерном. Сьогодні за пай в середньому пропонують півтори тонни зерна в рік. Це приблизно 6300 тисяч гривень. Залишити в оренді, продати чи самостійно використовувати. Вибір залишатиметься за власником. Але навряд чи бізнесмену товстосуму буде важко переконати діда Михайла, щоб продати свою землю. Можна в Україні торгувати землею чи ні? Mm, я не знаю. Тому що ринок землі потрібен, але сьогодні країна не готова до купівлі чи продажу угідь, переконані більшість учасників земельних відносин.